Реконструкцію будівлі Дніпропетровської обласної філармонії імені Когана планують розпочати наступного року. На оновлення архітектурної пам'ятки з обласного бюджету виділять більше 10 мільйонів гривень. Крім того, чекають підтримки від Міністерства культури України. Основний внесок збиратимуть силами благодійників. Скластися грошима зможуть і приватні інвестори, і просто небайдужі дніпряни. Для такої ініціативи створять благодійний фонд. Контролювати витрати буде окрема наглядова рада. Загалом на роботи потрібно близько 200 мільйонів гривень. Історичній будівлі філармонії у 2023-му виповниться 110 років. До цього її жодного разу не реконструювали. В Австрії є така практика, що при больших реконструкціях культурних здання населення збирає там 10-15% общих затрат, вона буде приучастен к своїй культурній історичній наслідді. Філармонія для мене, і мені кажется, для многих дуже важливу роль грає, тому що та музика, яку я там слышу, вона нам дає можливість рефлектувати о том, хто ми, зачем, тобто о тих глибоких смислах. И это то, что важно в любой стране, в любой компании и так далее, зачем что делаем.